Ліна Костенко завжди жадала писати. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була виключена з літературного процесу. Але це не завадило їй займатися улюбленою справою. Творчість Ліни Василівни завжди була популярною, і зараз вона не втрачає своїх прихильників. Чого тільки варта Маруся Чурай. У 2010 році письменниця опублікувала перший прозовий роман «Записки українського самошедшого», котрий став одним з лідерів продажу 2011 року. Про життя і творчість ювілярки сьогодні говорили на літературно-дослідницькій конференції «Розкрилля душі» у районній бібліотеці. Постать Ліни Костенко є визначною. Це поетеса двох епох, яка об'єднала собі творчість усіх письменників сучасності. Вона є взірцем для багатьох з них, взірцем для наших учнів, тому що деякі підготували сьогодні поезії відгук на творчість Ліни Василівни Костенко. Вивчати творчість її, вдосконалювати таким чином свою дослідницьку роботу, свої літературні знання є дуже важливим сьогодні. Працівник бібліотеки Валерія Данилова привітала присутніх піснею на вірші Ліни Костенко. У заході взяли участь учні 8-11 класів. Кожен провів дослідницьку роботу і презентував її аудиторії. Я працювала над темою «Образ митця» в поезії Ліни Костенко. Мені дуже сподобалося працювати над цією темою. Я дізналася дуже багато всього нового. І мені сподобалася поезія Ліни Костенко. Одна з найулюбленіших її поезій – це роман у віршах «Маруся Чурай». Кольористика пейзажної лірики, біблійні сюжети та образи, чорнобильська біда у житті і творчості Ліни Костенко – всі ці та інші теми розглянули присутні впродовж конференції. Крім того, учні зачитали власні авторські твори, написані під враженням від поезії Ліни Василівни. По завершенню заходу всіх учасників відзначили сертифікатами, а працівникам бібліотеки вручили особливий подарунок – портрет Шевченка, вишитий умілицями з різних куточків Красноармійського району.